День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та боротьби за його права сьогодні в Україні. І зараз держава вшановує жертв злочину, який скоїла совєтська влада. Отже, сьогодні 80-ті роковини депортації кримських татар і інших народів із Криму. Ну а далі в етері 5-го час новин. Відсьогодні починає діяти новий закон про удосконалення процесу мобілізації. Згідно з його нормами, всі військовозобов'язані мають оновити свої дані. Зробити це можна трьома шляхами – через електронний кабінет, у ЦНАПі або ж у ТЦК. Водночас у Кабінеті міністрів ухвалили низку постанов, зокрема, заборонили відправляти військовозобов'язаних на військово-лікарську комісію відразу після оновлення даних у ТЦК. Для цього мають спрямувати відповідну повістку. Однак це не стосується тих, кого доправили до ТЦК примусово. Дещо змінив уряд і порядок вручення повісток. Вручатимуть їх тепер цілодобово, як за адресою проживання чи реєстрації, так і за місцем роботи в громадських містах, на блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон. Відправляти повістки тепер можуть і поштою. Врученим документ вважатимуть навіть, якщо отримувач відмовився його забирати з поштового відділення і поставили відповідний штамп. Або ж якщо отримувача не було за вказаною адресою проставлена відповідна позначка. Вже понад 150 тисяч військовозобов'язаних успішно оновили облікові дані через застосунок «Резерв+». Ще сотні тисяч запитів у черзі. Дані оприлюднили в Міністерстві оборони. Зазначили, що застосунок захищений від атак або намагань ворога його зламати. Саме тому функція авторизації може працювати не у всіх одночасно. Технічна команда цілодобово працює над усуненням помилок і реагує на зауваження, кажуть в Міністерстві оборони. У Новоросійську горить електропідстанція. Без світла 20 тисяч росіян. Займання на підстанції Кирилівська підтвердила тамтешня влада. Утім, про причини пояснень не дали. Мешканці натомість припускають, що це був удар дронами. Гучне скриготіння двигунів чули у місті уночі. Під час удару по таємній базі окупантів в Криму загинув командувач військової частини протиповітряної оборони. Його звали Олександр Кулаков. Мав звання підполковника. Служив на базі 3-го радіотехнічного полку армії РФ на горі Айпетрі. 13 травня у досвіта військовий об'єкт атакували ракетами. Припускаю, що летіли британські крилаті «Storm Shadow». Російська влада офіційно не коментувала загибель. У день удару натомість звітували про успішне відбиття ракетної атаки на Крим. Крім Олександра Кулакова, унаслідок удару на військовій базі загинув ще один окупант. Були поранені. Дозвольте бити по російській території. З таким проханням до США звернулася Україна, повідомляє видання The Wall Street Journal і посилається на власні джерела. Запит від Києва надійшов тиждень тому, зараз його розглядають. Однак, яким буде рішення Вашингтону, передбачити складно. Дозвіл на удари по території РФ стане серйозним кроком від США. Це змінить загальний підхід адміністрації Байдена до війни. Донині Штати уникали загострення, заявляли, що не дозволяли удари американською зброєю і ніколи не заохочували удари українським озброєнням. Водночас цього тижня держсекретар США Ентоні Блінкен зауважив, що Вашингтон не може давати вказівки українцям, як саме вести оборонну війну. Натомість Джон Кірбі, речник Білого дому з питань безпеки, укотре наголосив, що дозволу бити по Росії досі нема. Ми не заохочуємо і не дозволяємо здійснювати атаки з використанням систем озброєння, наданих США, по російській території. Це правило не змінилося. Понад сотню бойових зіткнень відбулося минулої доби на лінії фронту. Як повідомляє Генштаб, на
На Харківському напрямку ворог намагався двічі прорвати нашу оборону на напрямках Глибоке Липці і Бугруватка Стариця. Водночас Збройні сили України продовжують прочісувати місцевість поблизу Вовчанська і посилювати оборону. Одним із найгарячіших відтинків фронту залишається Покровський. Там окупанти 25 разів штурмували позиції наших військ. Не облишають окупанти і спроб захопити Кринки, де наші оборонці відбили 13 атак росіян. Також станом на 23 вечора ще тривали бої поблизу Новоолександрівки, Сокіла, Невельського, Парасковіївки, Водяного і Роздільного. Або вже пожертвували на перемогу? Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору 5-го каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через QR-код, який зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали 7 мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у 1500 гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронного листа на пошту, яку зараз бачите на екрані. Збройні сили України списали з лав ворожого війська понад 491 тисячу загарбників. Про це звітує Генеральний штаб. Зокрема, завчора знешкодили понад 1200 кремлівських вояків. Поменшили у росіяни техніки, збройні сили уразили 13 російських танків і понад 4 десятки броньованих машин. Знищили також більш як 3 десятки ворожих артилерійських систем, поцілили і у засіб протиповітряної оборони, збили ще один російський літак і примусово приземлили 35 ворожих безпілотників. А також 3 крилатих ракети ворога. Поменшало у росіян і автомобільної техніки одразу на 65 одиниць. Також у них мінус 6 одиниць спецтехніки. Сили оборони збили усі ворожі дрони «Камікадзе», якими Росія вночі атакувала Україну. Як повідомляє командування повітряних сил, 13 шахедів збили в небі над Харківською, Полтавською, Вінницькою, Миколаївською та Дніпропетровською областями. Ворог дронами атакував 2 енергетичних об'єкти, про це повідомило «Укренерго». Удари були в східному та центральному регіонах. Тривають відновлювальні роботи, постраждалих немає. Споживачів через удари не відключали. Водночас про пошкодження енергетичної інфраструктури повідомила Полтавська обласна військова адміністрація. Кажуть, росіяни ударили вночі безпілотником по одному з районів. 3 людини загинули, 5 осіб зазнали поранень на Донеччині. Національна поліція повідомляє, що протягом доби окупанти обстрілювали область понад 2000 разів. Загарбники били з авіації, градів та артилерії. Влучання зафіксували в 11 населених пунктах. Пошкоджені 34 житлових будинки, гаражі, будинок культури, автомобілі, лінія електропередач і газопровід. Кількість загиблих у Харкові внаслідок вчорашнього обстрілу зросла до 4. В лікарні помер чоловік, 16 осіб лікуються, на стаціонарі двоє в важкому стані. Село Липці на Харківщині росіяни обстріляли з реактивної системи залпового вогню. Там пошкодили приватне домоволодіння, є поранений. На Куп'янськ-Вузловий окупанти скинули керовану авіабомбу, травмована жінка. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Сенігупов. І росіяни поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонщини. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, постраждали 5 людей, пошкоджені 2 багатоповерхівки і ще 14 приватних будинків. Влучили росіяни по освітньому закладу, підприємству, магазину і газопроводах. Побиті складські приміщення, господарська будівля, комунальна техніка і приватні автомобілі. Напередодні ворог понад 450 разів вдарив по Запорізькій області. Під ворожим вогнем були 7 населених пунктів. Били безпілотниками з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, щонайменше 9 будинків зруйновані. Збери 30 днів і отримай додаткові 70 тисяч гривень. Мова не про лотерею чи розіграш, а про військовослужбовців, які перебувають на нулі. Місяць тому Рада й уряд ухвалили додатково за кожні 30 днів перебування на нулі воїни отримуватимуть виплати. Без урахування 100 тисяч бойових, які отримують щомісячно. Як працюватиме система нарахування і що про це думають військові? Олена Рибінська довідалася.
Великий збір, та не грошей, а календарних днів, щоб отримати додаткові 70 тисяч гривень. Таку суму пообіцяли бійцям за кожні 30 днів на нулі. Але механізм зарахування та виплати цих коштів зрозумілий не усім. Понад місяць тому Верховна Рада і Кабмін ухвалили захисникам, які виконують бойові завдання на передньому краї фронту та навіть на території ворога, додадуть ще 70 тисяч гривень. В Міноборони зауважили, це не заміна 100 тисяч бойових, а додаткова виплата. Єдина різниця – механізм нарахування. 100 тисяч гривень бойових виплачуються щомісяця пропорційно до кількості днів, під час яких боєць виконував завдання. Виплата 70 тисяч додаткових до конкретного місяця не прив'язана. Виплатити її мають тоді, коли військовий виконає завдання в першому ешелоні оборони на нулі сумарно 30 днів. Сюди не враховуються дні перепочинку між бойовими виходами. Отримати ці виплати зможуть військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, СБУ, ГУР, Держприкордонслужби, кордонслужби, служби спецзв'язку, Державної спеціальної служби транспорту, а також поліцейські. І вже за місяць після ухваленого рішення у багатьох народних обранців, які голосували за виділення цих коштів, виникло чимало запитань. Зокрема, щодо справедливості саме такого механізму нарахувань. На мою думку, цей порядок є менш справедливим. По-перше, деякі люди не виконують бойові завдання там саме на нулі-нулі. Тобто вони служать, але саме на нулі-нулі виконують бойові завдання. Там декілька днів на місяць. Таким чином, їм потрібно буде довго збирати цей час. Хтось не дозбирає ці 30 днів. Ну, як на мене, це намагання знов насправді зекономити на військовослужбовцях і виконати це рішення в повному обсязі. Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова під час години запитань до уряду у Раді розповіла й про механізм нарахування 70 тисяч. Виплати починаються від моменту, коли військова частина подає на своє вище командування і всі командування, відповідно, через Генеральний штаб на Міністерство оборони перелік осіб, які 30 днів накопичувальним підсумком перебували на передовій. Військовослужбовці, з якими 5-му каналу вдалося поспілкуватися, у своїх думках щодо 70 тисяч розділилися. Микола Мельник нині завершує протезування. Поранення зазнав на Роботинському напрямку у перші дні контрнаступу торік. Нині каже, і так має проблеми із виплатами коштів, хоча лишається чинним військовим. І до додаткових грошей ставиться з недовірою. Бійцям пообіцяли 70 тисяч гривень за 30 днів бойових. Це дуже добре. Ключове слово – пообіцяли. Но збиралися вони будуть, звісно, по БРКам. Тобто боєць іде на еспеху, два дня там воює, потім приходить і там два дня намагається привести себе до ладу, тобто день відіспатися, день приготуватися. То з великим рахунком він в бойових діях задіяний всі 4 доби. Але зарахують йому 2. Він буде назбирювати ці 30 діб бойових 2-3 місяці. Як премія? Квартальна – це дуже добра історія. Питання лише в нарахуванні, тому що десь може втратитися час, десь можуть неправильно порахувати. Багато таких бувають випадків, а десь просто боєць там неправильно подивитися на комбата, ну і все, якось там його дні пропадуть. А куди він піде жалітися? На гарячу лінію Міністерства оборони? Ну, то вже багато є анекдотів на цю тему. На противагу цим словам сержант десантно-штурмових військ Андрій Яцик каже, плюс 70 тисяч – це добре, зважаючи на постійні потреби і витрати підрозділів. Бо ж не завжди вдається вчасно дочекатися на допомогу від волонтерів. І щомісяця бійцям доводиться розраховувати на власні кошти. Тож додаткові, навіть з такою системою нарахувань, важливі. Дождатися якогось там збору, там, чи того, що десь заїде з якогось забезпечення також до вас там в підрозділ, чекати немає часу, і більшість того, що там 4-5 людей скинули собі на автомобіль, купили його, заправили і вже працюємо по задачам. Так само відремонтувати його і так далі. І це тільки машини. А помімо так само снаряга і так далі. Ну, зрозуміло, що нам щось так видають. І якщо взяти там броню там 4-го класу і також взяти 6-го, ну, є трішечки різниця. Тільки плюси в цьому бачу. Люди думають, що 100 тисяч
платять, що це все дуже великі гроші, але по факту, я ж говорю, половина уходить на самого себе та на підрозділ. Занепокоєння, що народних обранців викликає ресурс державного бюджету. Бо ж кажуть, для захисників кошти знайдуть, але ситуація із видатками цьогоріч, ймовірно, погіршиться. Чи буде знайдено на ці фінанси? Ну, будуть, тому що це військові. Звичайно, ми маємо це зробити. Історія, коли одночасно прем'єр-міністр заявляє, що ми можемо втрачати гроші на марафон, ну, вони нам ці 2 мільярди вже не грають роль. І одночасно ми бачимо проблеми з фінансуванням військових видатків. На жаль, знаючи бюджет, я думаю, що у другій половині цього року виклики по бюджету, особливо ті, що стосуються наповнення значними власними надходженнями, вони будуть достатньо високі. Після ухвалення рішення про додаткові 70 тисяч гривень міністр оборони Рустем Умєров назвав такий крок, зокрема, й мотивацією та справедливістю для бійців. Одначе воїни кажуть, вмотивовані громадяни давно стали на захист країни. Людей, які були тут мотивовані грошовим забезпеченням, ну, вони тут довго не протягують. Ну, як я з цим стикався, як я це бачив. Хто мотивований був, той був мотивований ще з самого початку, щоб брати повномасштабне вторгнення, якщо брати ще зону ООС. Але, самі розумієте, цих ребят уже мало залишилось. Жодним чином не вплине на мотивацію новоприбулих, адже вона в них підірвана вже. Нам треба змінювати парадигму інформаційної машини, нам треба змінювати пропаганду, нам треба щодня пояснювати, що або ти воюєш, або твій хаті буде Буча. Оце є внутрішня мотивація, треба пробудити. Олена Рибінська, Сергій Новіков та Олексій Тищенко. П'ятий канал. Спільний посилений захист від Росії відпрацьовують країни НАТО. Цього разу вишкіл відбувається у Польщі. Це частина масштабних навчань Альянсу «Стійкий захисник 2024», яка має назву «Негайна відповідь». Перевіряють, як швидко до Польщі прибудуть бойові групи інших держав у разі нападу Росії. Докладніше про ці навчання розповість Нонна Стефанова. Негайна відповідь. Таку назву має ця частина найбільших навчань НАТО від часів Холодної війни. Кому саме відповідь не прописано, але й без цього очевидно. Відповідь на ймовірний напад Росії на одну з країн НАТО. У цій частині вишколу перевіряють, як швидко союзники мобілізуються у разі нападу на Польщу. Основна частина навчань полягала в перекиданні бойових груп із Великої Британії через Німеччину і далі до Польщі. Цю частину ми вже відпрацювали і тепер переходимо до іншої. Зараз відпрацьовуємо низку тактичних дій. Це вперше за тривалий час дві бойові групи, польська і британська, тренуються пліч-о-пліч, каже командування. Відпрацьовують оперативну сумісність між різними бойовими групами. Тут у нас із трьох бойових груп дві британських і одна американська. Вони роблять певні речі дещо по-різному. Мають різні операційні процедури щодо певних аспектів своєї роботи. Але це лише свідчить про те, що навчання пройшли успішно. Коли ми об'єднуємо наші зусилля, можемо зробити все дуже добре. Підсилити безпеку східних кордонів НАТО в Альянсі вирішили ще у 2014-му, коли Росія анексувала український Крим і розпочала гібридну агресію на українському сході. Після повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го питання захисту від Росії стало нагальнішим. До Альянсу вирішили долучитися і нейтральні Фінляндія та Швеція. У січні цьогоріч НАТО розпочало вишкіл «Стійкий захисник 2024». Це найбільші навчання союзників від часів Холодної війни. Сценарій передбачає напад Росії на одну з країн НАТО та реагування на цей виклик. Зокрема, як швидко до європейських союзників зможуть доєднатися військові зі США. Це були інші навчання, ніж ті, до яких ми звикли, просто через їхній масштаб. Зазвичай ми працюємо в контексті бойової групи, працюємо так, ніби ми у складі бригади. Але коли бригада тут, це означає все набагато масштабніше. У межах навчань «Стійкий захисник» відбувся вишкіл і в Естонії під назвою «Весняний шторм». Естонія має кордон із Росією завдовжки майже 340 кілометрів і від початку війни активно підтримує Україну. Відвідала ці навчання і глава уряду Кая Калас. Вона поспілкувалася із військовими і навіть посиділа у танку. On
нас є два варіанти. Або сподіватися, що Путін ніколи не нападе на НАТО, тому що ми теж в альянсі. І вірити, що так і буде, і нічого не робити, бо просто не можна собі уявити, що Росія нападе на нас. Або ж маємо інший вибір – підготуватися на випадок, якщо цей божевільний таки вирішить напасти на країну НАТО. Бо він думає, що НАТО слабке і він може перемогти. Вважаю, що це краща стратегія. Стійкий захисник – це вишкіл на суші, у повітрі і на морі. У навчаннях беруть участь 90 тисяч військових із різних країн світу. Фінляндія та Швеція вже долучені як повноправні члени Альянсу. Майже половина із 90 тисяч військових беруть участь у сухопутному вишколі. Решта – це морські і повітряні сили, майже півсотні кораблів, 80 винищувачів та понад 1000 одиниць важкої техніки. Для Польщі такі навчання особливо важливі, адже крилаті ракети, якими Росія обстрілює Україну, вже залітали і на територію Польщі, і летіли назад. Польське ППО їх не збивало. Нонна Стефанова, П'ятий канал. Бій тисячоліття. Вже опівночі Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі змагатимуться за титул абсолютного чемпіона світу з боксу. Матч відбудеться в столиці Саудівської Аравії, Ер-Ріяді. Бій такого рівня відбувається вперше в новому тисячолітті. Останнє звання абсолюту у надважкій категорії розігрували ще в 99-му. Боксери вже пройшли процедуру зважування і битву поглядами. Не минулося без провокацій штовханини. Олександр Усик встановив рекорд ваги у кар'єрі – понад 105 кілограмів. Однак розрив з опонентом все одно достойний. На вагах Тайсон Ф'юрі показав 118 кілограмів. На зважування український боксер прибув із синьо-жовтим стягом і у символічному вбранні – футболці з зображенням героя України Олександра Мацієвського, якого за вигук «Слава Україні» розстріляли росіяни. Двобій між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі мав відбутися раніше, всередині лютого. Однак дату довелося змінити – все через травму британського боксера. Зустрінемося вже о 13:00, тоді буде оновлений випуск «Часу новин».